Виглядається гарно. Незаконно! Правоохоронці, частина з яких була переодягнена в форму прикордонників, частина з них була в чорній формі, намагалися не допустити мене на територію України. Вони забрали мій паспорт. Вони пояснювали це, що вони мають встановити мою особу, бо вони мають велику сумнів, що я є Порошенко. Вони більше 15 хвилин перевіряли мій звичайний загальнодержавний біометричний паспорт, розробляючи сценарій недопуска мене на територію України. Так сильно вони нас чекали. З вашого дозволу, оскільки в мене призначена дата засідання суду, я... Чи купувалося вугілля у 14-15 роках в Ордло, пане Порошенко? Я ще раз поголошую, я маю зараз підійти до наших прихильників і рухати... Україна вбор! Україна потрібна вбор! Україна! Я вас всіх чекаю біля суду. Я дякую, що ви не залишились байдужими з усієї України, приїхали сюди. Ви продемонстрували, що ні Мороз, ні спецпризначенці, ні поліція, ні переодягнені, які не пізнають Порошенка, в них нічого не вийде. Бо правда, правда з нами. Бо Господь Бог, Він з нами. І перемога, наша спільна перемога попереду. Слава Україні! Слава! Вони хотіли прямо тут затримати Порошенка і кинути його в автозак і відвести як злочинця до суду. Але ми сказали ні, коли вони побачили, скільки нас, вони перелякались. Ви відчуваєте смерть?